смотрел тут их дом. Ага. А я на хозяйке, чтобы да, кормила. Они жили, вот там дома занимали, вот на окраине дом занимали, кормиться с чем-то надо. А у меня обшарпали дерево и прятали машину от дороги сюда вот. Еще хотели во двор, а я их не пустила. Кажу, до свидания. Не надо мне таких гостей. Вот, вы мне поломаете ворота. Сакарвалмед, это от сердечка, да? Пойдем? Не надо. Что-то камни положили. Да. Приехали. Опять машину ставить, но уже пуста. Я говорю, что со снарядами? А они, не, бабушка, мы на несколько часов. 4 часа поставили, а вечером и 7 часов уже забрали. А, когда на утро переночевала я, и идет кто-то оттуда и кричит, Тимофеевна, наши в Снегиревке, украинцы в Снегиревке. И через, наверное, 30 минут солдатики подошли сюда, со мной беседу вели. Спасибо. Тут раз давали хлеб, 2 баночки консервы и масло. А це раз обіцяють по кілограму муки, кілограм сахару, олію. Це так я чула, так? Ні. Там хліб привезли. Плакали, всіх хлопчиків обнімали, цілували, такі раді були. Що вони прийшли? Ну, а як? А ну, 8 місяців ці діти, і вони бахкали, не знали, куди ховатися. Не знали, куди ховатися. Спочатку вона 8-10 місць поміняла. То в підвал, то до мене прийде, то піде до сусідів, то в погріб, то ще кудись. А потім вже сиділи в хаті, що буде, не буде. А хіба висидиш у підвалі? Хіба знаєш, коли воно бабахне? Дуже важко, дуже важко. Вообще зв'язка не було. Перше время вообще зв'язка не було. А тоді люди вже шукали деякі високі міста, але, звісно, вони були недоступні, бо не дуже дозволяли. Не дуже дозволяли, щоб там були люди. А світла немає, інтернету немає, то дуже важко, дуже важко. Все одно, звісно, краще стало, але поки зв'язок не на належному. Приходили вже, видно, цей, провіряли мій паспорт, на второй этаж піднімалися. Да, ну, були. Ну, слава Богу, що обійшлось без мародерства. Я так цього боялася. Оті бухи-бахи мені не так уже були страшні, вже привикла до них. Да, я так боялась, щоб наш дом не ограбили, бо сусідній, ой, з 27 на 28 травня, ну, вскрили всі квартири і вхідні двері. То там, не знаю, що хазяева поприїжджають, то подивляться, що там пропало. Да, я так цього боялась, сама на весь дом. Да. Хорошо, риженька я. Єлі мене дождалися. Тільки прийшла, тільки переділася.